Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Lark Seeds». На оригінальній упаковці від компанії «Lark Seeds» має бути зазначений логотип компанії, фотозображення даної культури, назва культури, в нашому випадку це морква Курода. Також на банці має бути присутній номер партії, чистота, використати до, кількість насіння. Нижче зазначено застереження щодо того, що дане насіння протруєне тірамом. З іншої сторони банки є інформація від постачальника на іноземній мові. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.